Всім привіт! З вами Крафтяренко. І мені набридло кожен день клацати незліченну кількість перемикачів. А значить, прийшов час для автоматизації. Коли я робив ремонт в майстерні, я заклав додатковий UTP-кабель до кожної точки монтування розеток. Зараз це дає можливість показати, як зробити провідний розумний дім. Перевагою є стабільне з'єднання, незалежність від Wi-Fi, зменшене енергоспоживання окремих пристроїв, можливість заживити пристрої через PoE, а мінус очевидний – необхідно прокладати кабель. Автоматика буде керуватись показами датчиків, які надали на огляд представники компанії DF Robot. Датчик C4002 – це мікрохвильовий датчик присутності. Можна назвати аналогом LD2410 або подібних. Але на відміну від них, у нього є розширений діапазон дальності роботи – до 11 метрів. Кут виявлення такий самий – плюс-мінус 60 градусів. Також в цьому датчику немає проміжного контролера, лише один чіп на платі. Датчик має два рівні чутливості – 0,2 метри з максимальною дистанцією виявлення до 5 метрів та 0,8 метрів з максимальною дистанцією виявлення до 11 метрів. Також на кожен крок відстані можна налаштувати чутливість. Присутня функція автоматичної калібровки порогових значень. Крім відстані до об'єкта, плата має датчик освітлення чутливістю до 50 люкс. Датчик ST-CC4 – це датчик CO2 на основі термальної провідності. Може вимірювати вміст газу від 500 до 5000 ppm з похибкою плюс-мінус 100 ppm. Це може не дуже точне вимірювання, але практика показала, що цього абсолютно достатньо для автоматичного керування вентиляцією. Споживає цей датчик в середньому близько 1 мА та має на борту датчик вологості та температури для самокомпенсації, але можна використовувати і зовнішній датчик. Отже, починаю збірку з щитка приладів. Щоб вмістити все, що я хочу, потрібна панель довжиною близько 50 см. Відміряю зайве і легеньким ударом прибираю залишки. Так само відміряю та відламую шматок дінрейки необхідного розміру. Далі проколюю отвори для заклепок і кріплю дінрейку. Кріплю скоби для кріплення дротів. Кріплю перфорований короб для укладки дротів. В якості розподільчого блоку вирішив використати нульові шини у корпусі. В даному випадку отвори клем розраховані на значно більший діаметр дротів, тому краще вибирайте підходящі для надійного кріплення. Також для цієї задачі я придбав 8-канальний релейний модуль. Він має Ethernet, RS485 або CAN, 8 реле та 8 цифрових входів. В комплекті йде роз'єм 5 мм для живлення та набір резисторів і конденсаторів для снаберного ланцюга. Як я дізнався пізніше, в нових ревізіях цієї плати є ще можливість вимірювати аналоговий сигнал на перших 4 входах. При замовленні цієї плати замовляйте спеціальну версію для розробників, щоб не бути як я. Про це розкажу пізніше. Крім цього, придбав різні комплектуючі для встановлення на дінрейку. Ще одну нульову шину для підключення загального проводу цифрових входів. Реле на дінрейку. Воно буде подавати струм на освітлення та слугувати зворотнім зв'язком. Розетку. Поки що для підключення сервера Home Assistant. Блок живлення Minwell на 12 вольт для живлення релейного блока і можливих розширень. Стопори на дінрейку. Вийшло ось так. Сам процес протяжки дротів вже не знімав. Це достатньо довгий і монотонний процес. Відміряти довжину дрота, відрізати, зачистити з обох кінців, вкласти в короб, затиснути клемник. Схема тут проста. Вимикач на стіні і реле номер 8 утворюють прохідний вимикач, що дозволяє керувати світлом навіть за несправності релейного модуля. Цей прохідний вимикач активує реле на дінрейці, яке в свою чергу окремим контактом подає струмне освітлення, а інші контакти слугують зворотнім зв'язком для релейного модуля. Тобто, незалежно від того, чи світло було увімкнене за реле чи ручним перемикачем, розумний будинок знає актуальний стан. Реле номер 1, 2 і 3 з'єднані послідовно і підключені замість механічного перемикача.
Послідовне з'єднання в разі помилки робить неможливим подачу струму на 2 чи 3 проводи одночасно. Точно. Я обіцяв розказати, чому потрібна спеціальна версія. Звісно, ви можете використовувати прошивку, яка є у контролері за замовчуванням. Продавець обіцяє, що це industrial-level рішення, і все буде працювати безвідказно. В цьому випадку ви будете використовувати MQTT для додавання релейного модуля в Home Assistant, і ніякої прошивки робити не потрібно. Скажу більше. Ви не зможете це зробити. Коли я дійшов до етапу прошивки, я дізнався, що у мене контролер залочений, і читання та запис бінарного коду недоступний через UART. Виявилось, що є дві версії. По замовчуванню постачається закритий до прошивки контролер, або можна попросити продавця відправити версію для розробників. Різниця в тому, що в версії для розробників не виставлені спеціальні fuse-lock біти, і ви можете записувати все, що вам заманеться. Оскільки я все ж хотів зашити в цей контролер ESP Home, мені довелось здути чіп з зламаного датчика вологи, який використовує майже такий самий чіп, і запаяти його замість того, що був на релейному модулі. Крім цього, якщо у вас версія плати 3.6.13 і, можливо, вище, то на перші 4 цифрові входи виведені піни напряму, і хоч там є підтяжка до напруги живлення, це можна використовувати як аналоговий вхід. Я не знайшов жодного джерела, де б це було описано, але є як є. Також це стало проблемою для мене, бо перший з цих пінів був пін 12, який під час послідовності завантаження визначав напругу роботи флеш-пам'яті. Цю поведінку можна перевизначити тими самими фьюз-бітами, але оскільки я вже запаяв контролер без перепрошивки, то програматор не мав доступу до пам'яті і довелось перерізати доріжку, щоб нарешті прошити чіп. Тож, проблема вирішена, а я відбувся переляком 2 конденсаторами, яких поплавило при перепайці, і чіпом ESP32. Тепер по прошивці. Я використовую форк репозиторія пана KeyCache Поки що ніяких проблем не помітив, хоча на релейних блоках з більшою кількістю реле є деякі незручності з проклацуванням. В залежності від хардвер-версії плати необхідно вибрати відповідний компонент. Нижчі версії 3.6.10 – це перша ревізія, все інше – це друга ревізія. Далі нічого особливого. Оголошуємо компонент Ethernet, Wi-Fi я не використовую взагалі, UART для RS-485. Для другої ревізії треба використовувати SPI. Виробник модуля зробив трохи незручно, використавши ті самі піни для сумних регістрів і входів, і виходів. Через це не можна використати стандартні компоненти ESP Home і доводиться використовувати окремий компонент. У всьому іншому нічого особливого. Що ж, тепер, коли є чим керувати, можна додати автоматизацію. Ще узимку я роздрукував рамку та додав пристрій на основі WT32S01 для моніторингу температури. Через сильні морози і відключення електроенергії я хвилювався, щоб екофлови не померзли. І датчик допоміг визначитись, коли температура почала ставати критичною. Тепер я модернізую цей прилад. Я роздрукував нову кришку та кожух для датчиків. Заміна не складна. Необхідно припаяти заново E2C-шину, бо у нового датчика власний роз'єм, та додати UART для датчика руху. Тут з прошивкою довелось трохи заморочитись. Якщо для датчика STCC4 я знайшов відкритий pull request, дякую пану WillTM. Але знаючи, як довго приймаються нові компоненти в репозиторії, я вирішив скопіювати код собі, щоб не загубити. Датчик працює без нарікань, можна побачити, що за присутності в майстерні вентиляція вмикається автоматично і утримує свіжість повітря в межах норми. А ось для C4002 все було трохи складніше. На той момент на сайті виробника можна було знайти посилання на зовнішній компонент для ESP Home. Цей компонент якось працював, але при детальному огляді виявилось, що він закриває лише базові функції. А без більш глибоких налаштувань датчик працював погано. Для довідки. Відстань від дверей до датчика 2,5 метри. При цьому датчик показує відстань на метр більшу, чим вона є, а покази під час руху сильно стрибали. Після того, як я переписав компонент і додав усі недостаючі елементи, датчик можна було налаштувати більш точно. Тепер я змінив чутливість до 0,2 метри. Перевірив усі порогові значення після автокалібрування та виставив їх так, щоб не було хибних спрацьовувань вночі. Ситуація змінилась кардинально. Можна побачити, що точність значно виросла і немає стрибків по метру між зчитуваннями.
Спочатку я хотів порівняти роботу цього датчика одночасно з LD2450, які у мене працюють вже досить довгий час. Але виявилось, що при одночасній роботі LD2450 просто знижує в точності, а C4002 залипає і незалежно від налаштувань показує присутність. Тому треба брати до уваги можливість пересікання зон роботи різних датчиків і уникати цього. Самі автоматизації дуже прості. Коли нікого немає впродовж 15 хвилин, тоді вимикаємо усе. Коли є рух, тоді вмикаємо світло. Та кожні 10 хвилин перевіряємо, чи рівень СО2 і хтось присутній в майстерні, тоді вмикаємо вентиляцію залежно від рівня СО2. Що по висновкам? Якість виконання реле мені сподобалась. Думаю, воно коштує тих 35 баксів. Головне – це купити правильну версію. Датчик STCC4 працює гарно. Його точності достатньо, щоб керувати вентиляцією. Датчик температури на борту бреше на кілька градусів. Думаю, що на нього, як і на мій передній датчик, впливає самонагрів через нестачу руху повітря. З примусовим обдувом температуру показує правдиву. Датчик C4002 має високу чутливість і розширений діапазон роботи. У мене немає приміщень, де я б міг спробувати повний діапазон 11 метрів, але на чутливості 0,2 метри датчик показує себе добре. Ну і я думаю, це стосується усіх MM-Wave датчиків, що треба брати до уваги їх розміщення, перешкоди для сигналу, перекриття зон роботи, тому подібне. Ось це і все. З вами був Крафтяренко. Живіть яскраво, дихайте вільно. Конденсатор, мабуть, треба буде поміняти. Нічого страшного. Якщо воно, звісно,